студія, уже домашня атмосфера. Традиційно у цій порі телетижневик «Мистецький часопис». Мене звуть Христина Бондаренко, і ми починаємо наш культурний круїз. Інформаційно, актуально та насичено працюємо за старою, утім продуктивною схемою. Ексклюзивні новини на часі. Дожартувалися до перемоги. Найінтелектуальніша команда КВН «Ренесанс» підкорила всеукраїнський фестиваль «Жарт птиця». Уже 19-й рік поспіль українські сміхуни міряються жартами в Одесі. Цього ж разу наші довели – гумору сумчанам не позичати. Молоді, завзяті та дуже перспективні. Уже рік товаришують на сцені та за її лаштунками. Кажуть, на власному досвіді переконалися, людей з веселим норовом так і тягне одне до одного. Так як ми всі вчимося в одній групі, Фелікс вирішив зібрати команду, і він так по очереді вибирав, спілкувався з нами. І так як-то у нас склалося, мабуть, основний состав одразу. Цьогоріч команда вперше ризикнула взяти участь у всеукраїнському фестивалі «Жарт птиця», що під Одесою. На заваді таланту не став і замалий кавинівський стаж. Із гумористичної кишені дістали найкраще. І спрацювало. Сложності були непосредственно в тому плані, що складно приспособитися к залу. Коли ти працюєш в сумах, то ти как бы, свого зрителя вже знаєш. Когда ты приезжаешь там, в затоку, то перед тобой сидят абсолютно тебе незнакомые люди, и ты должен прощупать, как бы, на какие темы можно шутить. До сум команда «Ренесанс» повернулася з кубком переможця. Секрет успіху простий. Головне, аби глядачу було не лише смішно, а ще й цікаво. Порой шутка рождається внезапно. Вот ти просто йдеш, бац, щось придумалось тобі, і це дійсно можна вставити, і воно підходить. Но если... Так, знаете, усердно сидеть, писать, то это может занять достаточно большое количество времени. Вот что происходит вокруг, о том и пишем. Обязательно шутки должны быть по актуалу, и актуальные темы должны показываться через смех, чтобы зритель принимал их и расслаблялся. Від кубка зірку не спіймали. Ще є до чого прагнути. Тепер із свіжими силами та натхненням вигадують нові кумедні історії, в основі яких – наше з вами життя. Непростые сейчас времена для нас, но терпеть все сумеем все равно. Есть особые обстоятельства. Я люблю тебя. Моя родина. Харкові невдовзі з'явиться найбільше за всю історію України портрет Шевченка. Подробиці далі. Шедевр створюватиме творча група KLSV. За художнє полотно обрали стіну 17-поверхового будинку у Харкові. І до слова, плацдарм уже підготували. Нанесли ескіз малюнку загальною площею 500 квадратних метрів. Роботу присвятили ювілею Шевченка. Малюватимуть Кобзаря у літах, аби показати усю мудрість поета. На роботу планують витратити небагато, немало, близько місяця. Особливість виконання – те, що це 17 етажів і доволі складна робота. Она выше, она больше. І погода. Чесно говоря, ми дуже сподіваємося, що буде хороша погода. Нам же залишається побажати художникам завершити, розпочати, ну а українцям дочекатися нової творчої місцини. Талановиті і творчі люди – це завжди щось нове, цікаве та непередбачуване. Саме таку зустріч ми вам сьогодні і підготували, тож влаштовуйтесь зручніше, будемо знайомитись. Свіжо, творчо та натхненно. Така атмосфера панує у кожній роботі Віктора Михайличенка. Художник зі стажем сьогодні представляє нову експозицію «Мої враження». Ну що ж, неповторне дійсно поруч. Зі своїм творчим приладдям, неначе з дитиною. Ніжно, обережно та з любов'ю. Так і з роботами. Малює душею і переважно етюди. Сумам віддав величенький шмат свого творчого життя. Та з кожним днем відкриває для себе щось нове. У Суму ви приїхали у далекому 93-му році. Розкажіть, будь ласка, що одразу кинулося вам у вічі? Чи одразу розгледіли той творчий плацдарм, яким користуєтесь ось і до сьогоднішнього дня?
Ну, любой художник, приезжая на новое место, ну, где-то, его всегда удивляет, ну, необычность края, потому что где ты живешь, обычно глаз, как бы говорят, замыливается, ты уже привыкаешь к этим сюжетам, к этим обычным, ну, таким вот. И тем более поменять Среднюю Азию вдруг сразу на Украину, где там в Средней Азии это лето, допустим, начиная с мая буквально, нет ни одного облачка в облаке, стоит голубое небо, солнце. І от це приїжджаєш сюди, і вдруг бачиш, це, ну, сама природа друга. У звичайному шукає незвичайне. І поки усе вдається. Головний секрет Михайличенка – спіймати вдалий момент і встигнути зафіксувати його на папері. А починалося усе… За освітою ви художник театру. Розкажіть, будь ласка, про цю специфіку роботи і у яких театрах можна побачити дійсно вашу руку, руку майстра? Сейчас уже в настоящее время уже не увидишь руку мастера, ну, в смысле, потому что спектакли они в театрах недолговечны. Обычно художник делает спектакль, и где-то они там сезон, два, три, ну, в областных они там держат, потом они растворяются. Я ушел это где-то уже в 2005 году, по-моему. Работал я в разных театрах, это специально совсем другая, это, ну, очень... Это интересно, в общем, коллективное такое творчество, где художник, я считаю, что в театре художник – это не последнее лицо. А от де працюється комфортніше, сказати важко. У театрі колективно та цікаво, на самотині ж натхненно та прискіпливо. Але скрізь носить горде звання художник. Переходимо до художника-індивідуаліста. Виставка «Мої враження». Якось народжувалася ідея, і чи ось роботи нові, чи якесь певне зібрання робіт? Не, у меня этих работ, ну, можно сказать, там, ну, тысячи, может, и больше там их есть. В общем, это, ну, что такое, мои названия, действительно, выставка есть, а мои впечатления, выражения, да, трудно придумать название. Ну, оно отошло от того, что этюд, это выставка, в общем-то, этюдов. На картинах переважно Сумщина та трохи Середньої Азії. Теплі акварелі, сповнені любові та ніжності, байдужими не залишили нікого. Найцікавіше, от що мені подобалось, що краски такі всі яркі, життєрадісні. Настроєння піднімає, немає такого утопічного якогось впечатлення, як на деяких буває картинах. Дуже подобалось. І все воно наше, своє. И близкие. Очень красивые картины, и приятно смотреть, и хочется смотреть все долго. И как будто вот уже где-то это было, и настроение создает хорошее. В общем, замечательные картины. У вашому житті творчому місце має тільки акварель? Чи пробували себе і у інших техніках, образах? Акварель – це, вона як-то ще залишилась до учебы, я цим ділом займався. Мне, ну, еще от кружка, как бы, от этого педагог, когда показал, как это акварелью можно вот так вот владеть, мне это заразило, и она, ну, все время я ее не покидал. Цьогоріч Віктор Михайличенко святкує іменини – 65 років. Вітаємо майстра зі святом і бажаємо довгих років творчості та процвітання. Був такий момент, коли хоча б раз у житті жалкували? Ні, такого ні. Ну, художник, если выбрал это с детства, ну, как-то мечтаешь об этом, это вошло, уже, это в крови. Уже, если ты не работаешь, то уже, ну, не можешь без этого жить. Не залишиться без діла і ті, хто просто не тямить свого життя без чогось нового та екстравагантного, звісно, я про культуру. Куди сходити та на що або на кого подивитися у нашому місті найближчим часом, підкажуть наші анонси. Тож діставайте блокноти з кишень і нотуйте. Для любителів моди, а особливо її історія, вдала знахідка кінострічка «Сен-Лоран. Стиль сия». Картина створює атмосферу епохи 60-70-х років, передає вміння героїв проживати красиво кожен момент життя. Цей чоловік творив красу, жіночу красу, власними модними тенденціями, просто таки підірвав фешн-світ 60-70-х років. Хоча дизайнер ніколи не вважав, що саме одяг прикрашає людину. Скоріше, індивідуальність і мінімум косметики.
Норовливий характер і незвичайний погляд на багато речей. Він повністю перекреслив стандартну уяву про жіночий фешн. Смокінг, стильні шкіряні піджаки, ботфорти і дама. До Лорана цей модний мікс був поза реальністю. Епоха елегантних суконь, капелюшків та витончених кроків, здається, ніколи б не прийняла щось подібне. Чоловіче, громістке, але ну дуже ефектне. Але ніколи не кажи ніколи. I heard you telling you don't care. I heard you thinking loud and clear. Doesn't make me proud of you. I know your time is precious, but give me just a second. I need to strengthen out with you. Уже в 21 Лоран амбітно та рішуче керував модельним будинком Крістіана Діора і увійшов в історію моди як наймолодший директор фешн-осередку. Кар'єра стрімко йшла вгору, потрібно було вигадувати щось нове. На революції у жіночій моді кутюр'є не зупинився. Ів Сен Лоран став першим дизайнером, який запросив для власного показу темношкірих манекенників і манекенець. Це стало справжнім проривом у модельному бізнесі та світі моди. Дизайнер колись зізнався, у житті шкодував лишень про одне – не встиг придумати джинси. А от стосовно суконь завжди повторював – тут головне – жінка, яка її одягає. До слова, першим творінням Лорана, що завоювало світову популярність, стала саме сукня у формі трапеції. Він пропрацював до 2002 року. Креативно, творчо та по-мистецьки. Майже півстоліття. Кутюр'є помер у 2008-му, але бренд Ів Сен Лорана живе і донині. Разве ти не видиш, наскільки вулиці стали уродливими? Чудовищно уродливими. Можеш жалуватися, але ти одягаєш всю цю планету, мій дорогий. Я сейчас хочу одевать уже другую планету. Продавать надо не его имя, а его самого. Да, сейчас я чувствую, как сильно изменилось. Ив Сен Лоран. Біографічна драма «Сен Лоран. Стиль. Це я» – друга стрічка про життя дизайнера, що вийшла у цьому році. На українських кіноекранах картину можна побачити вже 16 жовтня. Це все на сьогодні. Будьте небайдужими до творчості і, звісно ж, залишайтеся на одній хвилі разом з нашою програмою. А я з вами прощаюся до наступної п'ятниці, де на вас будуть чекати не менш цікаві новини зі світу творчості та краси. Люблю вас!